Вже цього четверга у Чернігові розпочнеться прийом проєктів до бюджету участі. П'ятий рік поспіль ця програма дає змогу містянам прямо впливати на розвиток Чернігова. Цього разу боротьба йтиме за 18 мільйонів гривень з міського бюджету. Кожен мешканець, який досяг 16-річного віку, може подати свій проєкт. Основні критерії – це щоб він був загальнодоступним, безкоштовним і щоб, якщо це стосується якоїсь земельної ділянки, щоб вона належала громаді міста Чернігова. Перший крок до подачі проєкту – це реєстрація на сайті chernihiv.pb.org.ua. Там вже є розділ для цьогорічних ініціатив. Потім друковану версію документу з 15 підписами однодумців треба принести до відділу звернення громадян міської ради, в разі чого там нададуть усі необхідні пояснення. Всі проєкти, які проголосовані, вони фінансуються на наступний бюджетний рік. Якщо за якихось причин, за погодних умов, наприклад, якщо це стосується якоїсь інфраструктури зовнішньої, да, це майданчики, парки і так далі, якщо за якихось причин чи технічної документації не було вчасно виготовлено, все це подовжується на наступний рік. Прийом проєктів триватиме до 31 травня включно. Потім їх перевірятиме спеціальна комісія міської ради. А саме голосування заплановане на 15 вересня. Проходитиме воно тільки в електронному вигляді.